Пан Юрій родом із Закарпаття та все життя проживає у Словаччині. Днями провідував рідних, повертається додому. Каже, такого спокою на кордоні давно не бачив. Я тільки приїхав, але це не черга. Я думаю, за годинку приїду. Пані Жанна вже третій тиждень поспіль їздить у країну-сусідку на закупи. Черг, каже, немає доволі давно. Я їду в Кошице, але недовго чекати. Я вже верталась. Мене акумулятор собі мусила новий придбати, але, ну, я думаю, годину максимум. Десь були ще на інших кордонах? Так, на Ублі. Так, теж так само. Ворог продовжує атакувати країну. З жовтня місяця почалися знову активні обстріли із столиці. Та це не спричинило чергової хвилі міграції, розповідають прикордонники. За останній час не фіксуємо значних черг. Є лише певні накопичення перед автомобільними пунктами пропуску. 10-20 автомобілів. Натомість навпаки. Фіксують збільшення напливу людей саме на в'їзд в Україну. У пунктах пропуску Чоптиса та Ужгород помічаємо, що кількість осіб, які в'їжджають на територію України, переважає над тим, які виїжджають. Зокрема, за минулу добу в Україну заїхало 1548 осіб, у той час, коли виїхали 1436. Так само і по легковим автомобілям 311 заїхало на в'їзд і 301 автомобіль виїхав на виїзд. А от черги на пунктах пропуску прикордонники Закарпаття очікують вже ближче до свят.